Далі про вибори за океаном. Явка на президентських виборах у США найвища за останні 120 років, інформує видання «The Hill». Так, за попередніми даними, участь у волевиявленні взяли майже 67% виборців, а це 160 мільйонів людей. Зараз у Штатах триває підрахунок голосів і можемо бачити цей процес наживо. Між республіканцем Дональдом Трампом та демократом Джо Байденом розгортається запекла боротьба. У деяких ключових штатах суперники дихають один одному у спину. Їх розділяє буквально 1-2%. І детальніше про ситуацію у Сполучених Штатах розпитаємо кореспондентки Української служби «Голосу Америки» Марії Прус. Вона стежить за перебігом виборів із Вашингтона. Отже, Марію, вітаю. Тож, який зараз розклад сил? Скільки бюлетенів уже порахували? Зокрема, і тих, які були надіслані поштою. Ну і хто лідирує за попередніми результатами? Ну, зараз однозначно можна сказати лише тільки те, що немає людини, лідера, яка б набрала ці заповітні 270 голосів з 538, які, власне, і гарантують перемогу. Дійсно, боротьба триває у кількох штатах – це Пенсильванія, Невада, Вісконсин, Мічиган, Джорджія та Північна Кароліна. Цікаво, що кожен штат рахує бюлетені по-різному. Наприклад, якщо говорити у Пенсильванії, то там дозволили, власне, виборцям надсилати свої бюлетені поштою аж до закінчення дня виборів учора. І ще пошті дають кілька днів, аж до 10 днів, для того, щоб, власне, пошта доправила на дільницю ці бюлетені. І відтак їх почали рахувати. Тобто результати саме загального голосування у Пенсильванії, наприклад, можуть бути відомі ще лише за кілька днів. І місцева влада обіцяє рахувати всі бюлетені. Однак роблять це цікавим чином. Голоси людей, які прийшли на дільниці, рахують окремо. А голоси людей, які надсилали бюлетені поштою, рахують так само окремо. Для того, щоб не було потім проблем, якщо будуть судові якісь тяганини, якщо будуть якісь розгляди, то щоб можна було швидко підрахувати, зрозуміти, яка частина виборців проголосувала особисто, яка частина заздалегідь, а хто в останній день надіслав свої бюлетені. Марія, ну і, власне, підрахунок триває, але вже цієї ночі у кількох містах США вже відбулися протести опонентів чинного президента Дональда Трампа. Як відомо, він заявив вже про свою перемогу, не дочекавшись офіційних результатів. Чим закінчилися демонстрації та яка зараз загалом ситуація на вулицях США? Ну, зараз взагалі кажуть, що, по-перше, ці вибори були з мінімальними порушеннями, де, ну, багато оглядачів, в принципі, кажуть, що, зокрема, службам безпеки довелось запобігти кібернападів, наприклад, з боку Ірану або Росії. Якщо говорити про саме протести і саме небезпеку в цьому питанні, то дійсно представники бізнесів, кафе, банків, закладів, офісів готувались до протестів у великих містах, забивали дошками свої підприємства, свої компанії. Однак у Вашингтоні вночі були протести. На щастя, загалом все було достатньо мирно. І зараз там само в центрі абсолютно нічого не відбувається. Люди займаються своїми справами переважно. Якщо будуть якісь збиратись демонстрації, то скоріше ближче до вечора. Однак це поки що важко сказати, коли це буде, тому що невідомо, коли будуть результати. Тобто, власне, результати можуть спровокувати подальші протести і можливі сутички.